У Рахівській територіальній громаді на базі комунальних установ та пункту ДСНС розгорнули пункти незламності. Загалом їх 9. Тут тепло, зручно, можна випити чай та зарядити телефон. В Рахівській територіальній громаді діють 9 пунктів незламності, які розташовані при адміністративних будинках, медичних закладах та закладах освіти. Пункти забезпечені резервними засобами електроживлення, засобами обігріву та гарячими напоями. Усі пункти незламності забезпечені генераторами, забезпечені продуктами харчування, гарячими напоями, також медикаментами, ковдрами, щоб люди змогли прийти зігрітись. Забезпечуються пункти незламності за допомогою Рахівської міської ради, також за допомогою своїх установ, на базі яких вони розташовані. До пунктів приходять не так часто. В даний момент великою популярністю вони не користуються, тому що електроенергію відключають на декілька годин, тим паче більшість населення проживає в приватних будинках, де є пічне опалення, але в разі чого пункти незламності завжди готові прийняти населення. Адреси пунктів незламності у Рахівській громаді знаходяться на сайті міської ради. Також там можна знайти і графіки їхньої роботи. На даний момент вони не працюють цілодобово, вони працюють з 8 години ранку до 17 години після обіду. Оголошення розвішені по території Рахівської громади, також на сайтах ДСНС, на сайтах Рахівської територіальної громади. У кожному пункті чергують працівники правоохоронних органів, аби їх робота була безперебійною.